Знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні о 13-й годині відбудеться відкриття меморіальної дошки тернопільському хірургу, учаснику АТО, воїну-інтернаціоналісту Михайлу Стасєву на фасаді міської комунальної поліклініки, що на вулиці Острозького, 6. Про це повідомила керівник прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Михайло Стасєв народився 21 листопада 1968 року у селі Гайворонка Теребовлянського району. Служив в Афганістані, закінчив Тернопільський державний медичний університет. 20 років працював хірургом в Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги. Був завідувачем хірургічного відділення. У 2014 році він пішов добровольцем в зону АТО. Протягом 13 місяців надавав медичну допомогу та рятував життя пораненим, в тому числі і під час боїв за Дебальцево. Оперував у Світлодарській лікарні, із Дебальцевського котла вивіз 187 бійців. Помер 1 квітня 2016 року, похований на Алеї Героїв на Миколинецькому кладовищі у Тернополі. Сьогодні о 9-й годині військовозобов'язаних особового складу підрозділів територіальної оборони удосконалюватимуть навики тактичної та військово-медичної підготовки, стрільби зі штатної стрілецької зброї, медичної та інженерної підготовки. Навчання відбуватимуться на тренувальній базі, що у Білій, поблизу Тернополя. Під час проведення єдиного стрілецького дня на збір приїдуть військовозобов'язані із Бережанського, Лановецького, Шумського, Кременецького та Козівського районів. На події перебуватиме наш кореспондент Богдан Буденчук. І більше про це ми розповімо вам о 17-й годині. Такі вишколи проводять з листопада 2016 року, повідомила пресофіцер Тернопільського обласного військомату Олена Величанська. Сьогодні п'ятий завершальний день першої сесії проєкту «Школа молодіжних лідерів громад», який проводять у Тернополі. Участь бере 20 молодих людей із 12 областей України. Наставниками школи є фахівці, які торік пройшли курс навчання за програмою «Публічне адміністрування у сфері молодіжної політики». Вони навчають правильно організовувати та реалізовувати молодіжну політику у програмах, також проведуть тренінги та реалізують проекти разом з учасниками. Чого навчатимуть сьогодні, розповість один з організаторів, керівник громадської організації «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» Максим Черкашин. Сьогодні тренер Іван Омелян навчає ефективні комунікації, власне, як працювати з молоддю, як налагодити з нею комунікацію, як зробити так, щоб вас почули і почути молодь. Це перша сесія з трьох. Далі наші учасники будуть самі проводити тренінги в себе в громадах, будуть готуватися до наступних сесій. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск о 8:30. До зустрічі!